набір 3D-моделювання у молодіжному центрі «Квадрат». Діти віком від 10 років є учасниками цього табору. Наша знімальна група побувала на одному із уроків. На власні очі побачили, як юні таланти створюють різні фігури з допомогою програми, а потім свої шедеври роздруковують на 3D-принтері. Усе покажемо у сюжеті. 3D-табір моделювання в молодіжному центрі «Квадрат». Тут діти навчаються створювати фігури. Для цього потрібний ноутбук, відповідна програма та бажання дітлахів. Дітки навчаються тут основам 3D-моделювання за допомогою програми TinkerCAD. Це безкоштовна онлайн-версія програми. Того, в принципі, всі, хто сюди можуть прийти, вони можуть зайти, створити свій аккаунт в цій програмі і працювати. Єдиний, великий плюс цієї програми, що в ній можна працювати будь-де. Спершу діти моделюють фігуру чи персонажа на комп'ютері. Для цього їм потрібні геометричні знання та посидючість. Потім усе, що створили юні моделювальники, роздруковують на 3D-принтері. Вони можуть побачити, як це на практиці робиться. Бо взагалом в таких школах просто проходиться теорія, а саме як модель вже виробляється жива, візуалізація живої моделі, візуалізація самого друку, то мало хто бачить, тому що мало є де такі школи. Табір 3D-моделювання триває лише тиждень. За цей час дітям вдалося створити чимало різних персонажів. Єва створеними фігурками грається із молодшим братиком. Можу тут зробити якусь іграшку собі і поставити потім вдома і гратися з братом, наприклад. Я зробила вже ведмедика, зробила морського котика, зробила амонгасіка. Іван планує в майбутньому стати програмістом, тому вважає ці заняття корисними для його майбутньої професії. Мені цей майстер-клас треба, щоб програмувати більше і дізнаватися багато чого. Пов'язати майбутнє із IT-сферою планує і Олександр. Каже, заняття в таборі дуже цікаві. Мені дуже тут подобається і тут дуже цікаво. Пояснюють краще і все дуже добре. Заняття в таборі безкоштовне. Аби стати його учасником, потрібно було зареєструватись на сторінці центру у Фейсбук. Єдина умова – наявність ноутбуку. У «Квадраті» планують згодом запустити ще одну зміну табору 3D-моделювання. Світлана Пашенько, Наталія Яровенко, телеканал Вінниччина.